Дощ не став на заваді рівнянам у другому турі виборів президента. Із парасольками містяни із самого ранку поспішали на виборчі дільниці, хто перед роботою, а хто дорогою до церкви. Відразу підійшло кілька чоловік, які йшли десь на роботу, вони проголосували. Потім було з півгодини затишшя, а потім знову почали йти люди. Трошечки більше було людей, коли закінчилась служба в церкві, вони приходили вже з вербою і привітали нас святом, і посвятили нас вербичкою. Рівнянка Валентина хоч прийшла на виборчу дільницю і не з самого ранку, каже, голосувати ходить разом із усією родиною. Адже вважає, кожен голос є важливим. Ходимо всі голосувати, ми завжди до цього серйозно відносимося. Тому що як люди кажуть, що від одного голосу нічого не залежить, це неправда. Якщо кожен голос додати, то воно щось буде. Якщо кожен буде думати, а, від неї там нічого. Так і живемо, як вибираємо. Як відносимося до цього, так і маємо. Голова дільничної виборчої комісії номер 560-927, що розташована у приміщенні другої школи, Володимир Сухомлин каже, у першому турі виборців було більше і переважно голосували люди старшого віку. У першому турі, в принципі, було, здається, більше людей. Голосували переважно пенсіонери, сьогодні більше додавалось молоді. На 18 годину проголосувало вже 58%. В принципі, люди йдуть поступово, не так багато, як би хотілося. Рівнянка Тетяна зазначає, очікує від цих виборів змін. Адже сподівання від попередніх виборів у жінки не виправдалися. Звичайно, що змін. Обіцяли, а того, що обіцяли, навіть і близько немає. А тепер може на помилках вчимося. Той, хто із певних причин не мав можливості проголосувати безпосередньо на виборчій дільниці, згідно закону, міг це зробити вдома. На дільниці номер 560-941, що розташована у приміщенні обласної бібліотеки, таких громадян було шестеро. Людина, яка не має можливості прийти, це люди є хворі. Що для цього потрібно? Потрібно подати заяву. Заяву може принести будь-хто – родич, сусід, знайомі. І довідка з лікарні. Також можуть піти люди її взяти. Довідку з лікарні знають зразки. Ці документи потрібно було принести на дільницю. І плюс держреєстр має також, до них звертаються, і вони нам подають, уже в списках є. Бригада виїжджає, обов'язково 3 людини і в супроводі поліції, оскільки це йде урна, скринька із бюлетнями. У нас сьогодні було 6 чоловік, всі 6 проголосували на дому. Змін в Україні та нового президента очікує побачити і рівнянин Юрій. Вважаю, що буде достойна людина, яка прибере цю стару систему, тому що одні ті ж самі люди, один і самі олігархи, які самі, самі жирні олігархи розказують сказки, всю свою передвиборчу кампанію розказує, обіцяє, взагалі нічого не робить, теж обіцяє. Таким було голосування у місті Рівне. Містяни зробили свій вибір, далі лишається тільки чекати на офіційні результати волевиявлення громадян. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз, уривки подій.